Вечір добрий. На календарі вівторок, 2 червня. Служба інформації телеканал «Миколаїв» підбиває інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання. І протягом наступних 26 хвилин будемо говорити на такі теми. Стисло про головне насамперед. Миколаївські актори підтримали бійців, які боронять батьківщину на Сході. Благодійна вистава у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Місяць копіткої роботи, 12 тисяч глядачів, 34 вистави і 18 тисяч зароблених коштів. Колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру підтримує переселенців зі Сходу. Старий і зламаний предмет в умілих руках перетвориться на функціональну річ – виставка «Друге життя предмета». І розпочинаємо із ситуації на сході нашої держави. В Донецьку станом на вечір обстановка спокійна. Про це повідомляє сайт міської ради. Цитую, із різних причин знеструмлено 10 трансформаторних підстанцій, 2 теплові пункти і не працюють на приготування гарячої води 24 котельні. Від газопостачання відключено 202 споживачі, йдеться в повідомленні. Тим часом прифронтове селище Катеринівка Попаснянського району Луганської області, що знаходиться за лінією розмежування у так званій буферній зоні, офіційно увійшло до складу сусіднього населеного пункту Золоте. Раніше Катеринівка Попаснянського району належала до селища Березівське, яке зараз окуповане бойовиками. Саме звідси, також із сусіднього Молодіжного, найчастіше обстрілюють Стаханівець та Золоте. Вселення ударили вчора, по-моєму, в районі подстанції «Золотой 4», тому що поток світу. Так, да, потім встановили. Потім встановлювали. Ну, з тієї сторони почали перші. 5 часов вечора. За мастера був снайпер, було слышно. От, я перший від вас слышу, що стріляли з тієї сторони. Обично місцеве населення не знає, откуда стріляли. Я надійно близько нахожуся. За час бойових дій у Катеринівці пошкоджено 13 будинків, загинуло двоє людей, в тому числі 7-річний хлопчик. Зараз тут трохи менше як 300 жителів, п'ята частина з яких – переселенці. Керівник області Геннадій Москаль здійснив поїздку в село, привіз місцевим мешканцям продуктові набори і оглянув соціальні об'єкти. Люди скаржаться, що в селі не працює клуб та медпункт, а добиратися в Золоте через блокпост, який часто обстрілюють, незручно і небезпечно. Очільник пообіцяв відремонтувати сільський клуб і знайти фельдшера. Приїде в село міграційна служба, їм перерегіструє їх прямо в селі, щоб вони нікуди не добиралися. В селі лишився клуб, ну десь ще якось дореволюційної побудови, тому потрібно теж зробити ремонт, поміняти вікна, поміняти двері. В клуб такому дуже плачевному стані, тому ми теж дамо завдання, виділимо гроші з обласного бюджету. В перший день літа у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулася благодійна вистава. Таким чином актори вирішили підтримати бійців, котрі боронять батьківщину на Сході. Ще великий Гоголь сказав, театр – це така кафедра, з якої можна багато сказати світу добра. У Миколаївському академічному українському театрі стверджують, театр має робити це добро. Отже, в Міжнародний день захисту дітей колектив цього храму Мельпомени провів благодійну акцію на підтримку бійців АТО. Когда выбирали день, мне показалось, сегодня очень интересный день – день защиты детей. Вы знаете, нам надо год защиты детей или жизнь защиты детей. А вот эти люди, которые приходят с АТО, ветераны уже, которые здесь, наверное, они как дети. Я не знаю, обидит ли это сравнение их или не обидит, но они также сейчас требуют заботы, тепла, внимания немножко больше. Така ініціатива – не перший патріотичний прояв колективу театру. Цього разу кошти, зібрані від вистави, а це близько 13 тисяч гривень, перерахують громадські організації Миколаївська обласна спілка ветеранів та учасників АТО. Останні планують придбати бійцям предмети першої необхідності, адже потреб у бійців і досі багато. Я думаю, це будуть, може бути, берці. От, на сьогоднішній день вот, позвонили ребята 79-й бригады, которым нужны витамины. Вот, может быть, это будут какие-то витамины, закупленные для них. Может быть, это будет дизельный генератор или бензопила, вот, потому что это нужно для того, чтобы ребята могли и телефоны зарядить, и чашку чая вскипятить, сделать блиндажи надежные.
Музична вистава з грузинським колоритом «Наречена для батька» – своєрідний аналог кайдашевої сім'ї, вкотре зібрала аншлаг. Аби подивитись постановку та підтримати військових, дехто долав майже півсотні кілометрів. Їхали глядачі з різних куточків області. Ми знали, що спектакль благодійний, тому відразу відкликнулися з школою і сьогодні завітали до театру. Дякую тільки театру, що предоставляє таку можливість, як сказати, завітали сьогодні благодійно, так, підтримали цю, як би сказати, ідею, ну, все чудово. Адміністратор предупредила, що цей концерт, спектакль благотворительний, я з удовольствием прийшла. С удовольствием. Я очень люблю этот театр. И я знаю, что они не первый раз помогают. Вот я помню, ну, была уже одна акция была, они дарили то ли бронетранспортер, то ли что-то, какую-то технику. Мы вообще молодцы. Щоб підтримати своїх побратимів, котрі зараз ризикують життям на Сході, прийшли і військові, які нещодавно демобілізувались. Говорять, такі ініціативи дуже потрібні. На сегодняшний день они не столько носят материальный характер, а насколько культурный и общественный резонанс, потому что на сегодняшний день это, как говорится, живая рана на теле нашей державы. Фактически там война открыта, и здесь люди как могут, слава Богу, но сейчас уже осознали это, и есть поддержка, допустим, населения. Больше-меньше люди уже осознали здесь у нас, в мирних, так сказати, територіях. Як зазначили ініціатори даної благодійної акції, вони й надалі планують міцну співпрацю задля підтримки наших військових. Наталія Ячкалова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Первомайщині вшанували пам'ять героїв партизанської іскри. Репортаж наших колег з телерадіокомпанії «Всесвіт». 30 травня у селі Кримка Первомайського району відбулися заходи, присвячені вшануванню пам'яті героїв підпільної молодіжної організації «Партизанська іскра», які проходять щорічно наприкінці травня. У цьогорічних заходах взяли участь представники районної влади, делегації районів області та заступник голови Миколаївської обласної ради. Проти відділення очільників області Вадим Америка та Володимир Грусти і депутатів обласної ради і від себе особисто привітати вас на цьому надзвичайно зворушливому зібранні. Воно пов'язано з історією батьківщини. Мітинг розпочався з короткого екскурсу в історію створення партизанського руху на Миколаївщині та поіменного переліку тих героїв, що власним життям намагались вибороти мир на Україні. Голова Первомайської райдержадміністрації зазначив, що своєю відданістю та патріотизмом молоді іскрівці показали майбутнім поколінням приклад того, як потрібно боротися за власну державу. Це люди, які віддали саме найдорожче, що вони мали на цьому світі. Вони віддали своє життя. Ні на хвилину не задумуючись. Це справжні патріоти, справжні герої, справжні люди, яких ми завжди повинні і будемо брати приклад. В свою чергу присутні на заході школярі теж вирішили виступити зі словами подяки та шани до учасників підпільної молодіжної організації «Партизанська іскра», адже пам'ять про їх подвиги має жити у віках. Наостанок учасники мітингу поклали квіти до братської могили та відвідали музей, де ознайомилися з історією підпільної організації «Партизанська іскра». Уся Миколаївщина низько схилила голову біля місця, де віднайшли вічний спочинок партизани Первомайщини. В нашому регіоні, як і по всій країні, починаються профілактичні заходи щодо безпеки руху пасажирського транспорту під назвою «Автобус-2015». Про це повідомили у Державтоінспекції області. Головна мета проведення таких заходів – профілактика аварійності на пасажирському автомобільному транспорті, попередження порушень правил дорожнього руху водіями автобусів, особливо тих, які надають послуги з перевезення пасажирів. Також важливим є здійснення державного контролю за дотриманням автопідприємствами законодавства у сфері безпеки дорожнього руху і притягнення до відповідальності посадовців автопідприємств, якими допущено порушення у вказаній сфері. Комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Автобус-2015» триватиме як в Миколаївській області, так і на території усієї країни протягом червня. Державна автоінспекція звертається до водіїв міського транспорту із проханням бути обережними за кермом, не керувати транспортним засобом у стані сп'яніння, не перевищувати допустиму швидкість руху, не порушувати правила маневрування. І пам'ятайте, що іноді безвідповідальність і самовпевненість водія можуть стати причиною жахливих трагедій на дорозі. Адже саме водію пасажирів
пасажирського транспорту сотні людей щодня довіряють власне життя. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські активісти провели невеличкий експеримент, перевіривши городян на сумлінність та турботу про чистоту рідних вулиць. Флешмоб під умовною назвою «За чисте місто» відбувся в самісінькому центрі міста – на Радянській. Активісти вирішили перевірити, чи вистачить у городян вихованості викинути в урну чуже сміття. Серед вулиці встановили сміттєву урну, а один з учасників флешмоба, нібито зупинившись поправити шнурки, кинув поряд пластикову пляшку. Активісти ж чекали, що буде далі. Результати вийшли не надто радісні. Люди проходили повз, переступали або взагалі не звертали уваги на сміття. За годину, що тривав експеримент, повз пляшку байдуже пройшли більше 200 людей, і лише 10 з них підібрали чуже сміття і кинули до урни. Серед свідомих героїв були діти і дорослі, які отримали символічні вдячності від організаторів акції. Повчальний експеримент вдалося влаштувати завдяки старанням активістів інтернет-спільноти «Миколаївський ліс СОС». Раніше ці ж громадські діячі запропонували встановити соціальні контейнери на місцях утворення стихійних звалищ у Миколаєві. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Книга «Літо мир». Святковий захід під такою назвою відбувся на майданчику біля Центральної міської бібліотеки імені Шури Кобера і Віті Хоменка. Організовано його до Міжнародного дня захисту дітей з нагоди початку літніх канікул. Аби привернути увагу підростаючого покоління до книги і читання, бібліотеки міста проводять багато різноманітних заходів. Ось і цього разу біля Центральної міської бібліотеки було цікаво і гамірно. Працівники закладу підготували для дітей конкурсно-розважальну програму за участі творчих колективів міста. Крім того, було розгорнуто роботу тематичних майданчиків. Це історичний майданчик, клуб історичної реконструкції «Грифон». Також у нас працює такі етнопосіденьки, фольк-посіденьки, совместно з музеєм, обласним краєвідчим музеєм, який називається «На подвір'ї у Катрусі». Обов'язково город мастеров, наші мастериці, наші друзі показують свої майстер-класи, аквавізаж буде обов'язково. Ну і, звісно, найголовніше – це книги. Лицарський клуб історико-етнографічної реконструкції «Грифон» представив образи воїнів 17-го сторіччя в історичних костюмах і зброю тих часів. Давня співпраця пов'язує бібліотеку з обласним театром «Ляльок», який також підготував для малечі сюрприз. Наступили довгожданні канікули. Ми сподіваємося подарити ярку театралізовану розвлекательну програму для хорошого настроєння в початку літа і канікул. Діти із захопленням спостерігали за святковою концертною програмою, брали участь у конкурсах і вікторинах, рухливих іграх, розглядали яскраві сторінки нових книжок з улюбленими героями. Мені подобаються книжки про приключення. А яка найлюбіша книжка? «80 днів вокруг світу». Діти також мали можливість відвідати бібліотечний мультимедіа-автобус, аби подивитись улюблені мультфільми, пограти в комп'ютерні ігри. Таку новинку вподобав і цей маленький відвідувач. Бо є ж таке відео, то можна дати пінгот. І там, я там включив пінгот, і там покаже, клош їде. Клош ёжиком едет на машине, и такой бак идет, такой дым черный. На імпровізованому арт-майданчику у виставці-ярмарку свої роботи представили миколаївські майстрині. Для найменших учасників заходу розгорнуто ігровий майданчик. А протягом літа бібліотека запропонує для дітей ігрові програми, цікаві зустрічі, флешмоби. Сповнена яскравими фарбами і посмішками святкова програма привернула увагу багатьох дітлахів і їхніх батьків. Тетяна Гуменна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А для малюків, які проходять лікування в Миколаївській міській лікарні номер 2, несподіваним і приємним подарунком стало відкриття ігрової кімнати. Згадаємо, як в дитинстві потрапити до лікарні означало сидіти в палаті, дивитись у вікно, інколи поряд улюблена іграшка. Сучасні діти, аби зайняти час і відволіктись від медичних процедур, використовують гаджети. У маленьких пацієнтів міської лікарні номер 2 тепер буде можливість залишити телефони мамам.
Действительно, это, наверное, для каждого родителя актуальный вопрос. Все время так, мы думаем, как отвлечь нашу дітвору немножко от комп'ютера, от телефона. Організаторам свята це вдалося. Діти граються на майданчику з героями мультфільмів та новими іграшками, з захопленням роздивляються подарунки. Як розповів головний лікар, ідея створити ігрову виникла давно. Многие годы и пациенты, вот, и спонсоры, ну, периодически дарят игрушки, вот. И все-таки мы себе определились, вот, что можно, в общем-то, при накоплении большого количества игрушек, вот, для деток, мы можем себе сделать небольшую, значит, игровую комнату для детей. Ще одну причину озвучив головний лікар. Часто тут на лікуванні перебувають діти-сироти або дітлахи, яких просто залишили батьки. Для них іграшки – ще й нагадування про домашній затишок. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Місяць копіткої роботи, 12 тисяч глядачів, 34 вистави і 18 тисяч зароблених коштів. Колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру у Міжнародний день захисту дітей передав виручені від вистави «Несовместимі діти і війна. Гроші» родинам вимушених переселенців зі сходу України. Враховуючи складну економічну ситуацію в країні і кількість родин вимушених переселенців із зони проведення антитерористичної операції, колектив Миколаївської драми виступив ініціатором благодійної акції. Виручені від вистав кошти передати тим, хто цього гостро потребує. Прем'єра реквієму «Несовместимі діти і війна» відбулася у травні. Протягом місяця 34 покази. Загалом роботу переглянуло близько 12 тисяч глядачів у Миколаєві за його межами. До благородної справи долучились депутати Миколаївської обласної ради. Просто я подключив 12 человек депутатов областного совета, кто-то своих организаций, кто-то покупал билеты, кто-то организовывал. То есть мы собрали, ну, хотелось бы, конечно, больше, но было собрано 18 тисяч. Список родин, які гостро відчувають потребу у фінансовій підтримці, підготували спеціалісти Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Серед них і Богачові. Мати Оксана із трьома дітьми переїхала до Миколаєва із Луганська близько року тому. Чоловік – співробітник правоохоронних органів і досі у зоні бойових дій. Від самого початку жінці допомагають усі, починаючи від органів влади, закінчуючи небайдужими миколаївцями. Департамент социальной защиты пригласили нас вот, на концерт. Зимой были на сказке «Золушка». Очень понравилось, детям понравилось. С удовольствием гуляем, мы везде стараемся быть. Тут много разных мест, красивых мест. Очень нравится. На сцені жодного чоловіка, лише жінки і діти. На їх вразливості і незахищеності робить акцент режисер. Червоною ниткою лейтмотив проходить крізь всю виставу «Реквієм». Юні артисти гідно витримали складнощі репетиційного періоду, місяць роботи на сцені. При цьому молоді актори ще й вдало навчальний рік у школах закінчили. Не по дитячому серйозно за лаштунками нам зізнались. Розуміли власну відповідальність у зароблянні коштів для однолітків. Мы безумно этому рады, и более того, мы горды тем, что, казалось бы, дети, а можем сделать столько всего для тех, кто действительно в этом нуждается. Ведь мы делаем то, что нам действительно нравится, мы танцуем, это наша вторая жизнь, а тем самым даже можем как-то помогать людям. Я думаю, вся наша группа скажет большое спасибо этому театру и спектаклю «Несовместимі діти і війна». Гроші роздано, хлопчики і дівчатка отримують грамоти, але благочинна діяльність акторів Миколаївської драми не припиняється. У жовтні під час фестивалю «Хомолюденс» колектив театру знову збиратиме гроші нужденним. Павло Москальов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. 20-й ювілейний фестиваль дитячої творчості «Перші ластівки» завершився яскравим гала-концертом володарів гран-прі та конкурсантів, які вибороли перші місця у творчому змаганні. У існуючому форматі фестиваль відбувся востаннє. Далі на нього чекають серйозні організаційні зміни та нові перспективи. 1 червня на концертній сцені Миколаївського зоопарку учасники обласного фестивалю конкурсу «Перші ластівки» отримували довгоочікувані дипломи. Цьогоріч юні співаки та читці виступили як ніколи потужно і яскраво. Всього в заході приймало участь біля 65 конкурсантів. Дуже сильні діти в цьому році. Сьогодні в цьому році 5 гран-прі, 18 перших місць і останні всі другі, треті місця. От, я думаю, це дуже хороший результат для нашої області.
Юні таланти не приховували своїх емоцій і щиро раділи заслуженим нагородам. Вони йшли до заповітних дипломів цілеспрямовано, готуючи яскраві костюми та пісні, у яких переважав національний колорит, тема материнської любові і любові до України. Мама подобається те, що вона про маму. Я люблю свою маму. А Україна, я теж люблю свою батьківщину. І переможці, і призери фестивалю, окрім позитивного настрою та перших нагород, здобутих у творчому герці, отримали неоціненний досвід публічного виступу, уміння триматись перед глядачами та розкривати всі грані свого таланту. За це окрема подяка педагогам. Мені дуже подобається цей фестиваль, тому що тут кожна особа може представити свій талант. Мені це дуже подобається. Мені дуже подобається своя музикальна школа, в якій я вчуся. Мені дуже подобається своя вчителька, яка по-справжньому старається, щоб я виграла перше місце. Я хочу подякувати своїй вчительці Олені Павлівні, яка мене навчила гарно співати. 20-й ювілейний обласний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Перші ластівки» завершився. Але не завершується його історія. Вже з наступного року фестиваль значно розширить свою програму. Запросить до участі дітей з обмеженими фізичними можливостями, вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва та театральних студій. Стане більш тривалим у часі. Фестиваль, який, мабуть, уже буде неділю проходити саме до Дня захисту дітей в рамках цього святкування, ми будемо проводити такий фестиваль, який би хотів більше широкого масштабу, тому що це більше іде вокал і конкурс читців. Хотілося б, щоб дітей всіх талантів залучити до цього фестивалю. Володимир Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Друге життя предмета. Виставку з такою назвою відкрили на базі гуманітарного інституту Миколаївського корабельного університету. Ініціатори заходу – члени обласного відділення спілки дизайнерів України та студенти кафедри дизайн. Автори робіт прагнули показати, що навіть старий, зламаний, нікому не потрібний предмет в умілих та творчих руках може перетворитися на функціональну і красиву річ. Це перша щорічна виставка, і на ній студенти представили колекцію стільців, які відшукали мало не на смітнику. Мы брали действительно в очень плохом состоянии стулья, то есть старых моделей, вот такие еще советские. Вот, заново их шкурили, красили, покрывали и воплощали идею, собственно. Кому как нравится, но как бы в среднем они были все в не очень хорошем состоянии. Усі майбутні дизайнери мають власні джерела для натхнення. Робота з кожним експонатом зайняла не один тиждень. Я сама по себе как-то больше ушла со временем в графику, то есть не реализм, а вот больше абстракция. Вот. Стол называется «Ильм», это дерево белой породы, вот, с которым я себя в какой-то промежуток времени проассоциировала. Ну вот, было время в жизни. Вот. И когда я, собственно, рисовала графику, растительные орнаменты, я почему-то решила, что я его так назову. Он меня как бы отражает. Для студентов это как бы является практикой, где они как раз применяют те навыки, которые получили по композиції, по проєктуванню і по графіці. Побачити у старому непотрібному предметі поле для розвитку творчого потенціалу – такою була основна мета першої виставки «Друге життя речей». Наступного разу її ініціатори мають намір експонувати виставку вже за стінами університету, аби роботи студентів могли побачити усі охочі миколаївці. Наталі Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Новим головою відділення Національного олімпійського комітету України в Миколаївській області став народний депутат Борис Козир. Це рішення ухвалили під час 7-ї асамблеї відділення. Також йшлося про конкретні кроки на підтримку наших спортсменів. Козир Борис Юрійович. Одним з основних висновків за результатами асамблеї стала необхідність покращення організаційної складової в діяльності Миколаївського відділення НОК. Це стане завданням нового керівника. Як підкреслювали учасники зустрічі, Борис Козир, як і низка інших народних депутатів від Миколаївщини, активно допомагає спортсменам області. Наприклад, цього року завдяки його, а також Олександра Жолобецького допомозі, відкриється сучасний фехтувальний зал. Зайве нагадувати, наскільки важливим і перспективним для Миколаєва є цей вид спорту. У нас, звісно, є спорт, який потребує великих грошей. Це футбол, це баскетбол, це окрема історія. Але
весь спорт в нашем регионе, он очень важен. Наше олимпийское движение – это движение мира. Что может быть сейчас важнее, чем мир? Я готов работать, я готов каждого выслушивать. Наступний рік олімпійський. Миколаївщина може і повинна бути гідно представлена на іграх в Бразилії. Ми буквально місяць назад з Борисом Юрійовичем провели зустріч з руководителями і власниками крупних підприємств, які обратились за підтримкою наших олімпійських будущих учасників олімпійських ігор. На что сегодня составлено уже договора с тремя предприятиями. Я надеюсь, это количество будет увеличено для того, чтобы обеспечить наших спортсменов как минимум экипировкой, как минимум соревнованиями, посещением соревнований, которые будут им необходимы. Вадим Меріков залишається членом відділення НОК України в Миколаївській області та обіцяє йому підтримку. Також звучали пропозиції включити до складу відділення Миколаївського міського голову Юрія Гранатурова. Можливо, це зроблять на наступному засіданні, котре має відбутися протягом місяця. Тоді ж визначать остаточні плани на цей рік. Федір Бондар, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І миколаївська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан здобула перемогу на заключному в цьому сезоні етапі серії гран-прі «Московська шабля». Зі 170 учасниць змагань їй не було рівних. У півфіналі наша спортсменка обійшла росіянку Софію Велику з рахунком 15-11, а в фіналі не залишила шансів ще одній представниці Росії Яні Єгорян 15-10. Нагадаємо, що Ольга Харлан у цьому сезоні виграла всі три етапи серії гран-прі в Нью-Йорк, Сеулі і Москві. Все. Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі. Бажаю вдалого продовження вечора на телеканалі Миколаїв. Приємного вам настрою. Бувайте здорові!